вітаю вас. Це новини на СТС. І з вами я, Юлія Олефіренко. Разом зі мною в студії працює Оксана Максимук. Вона супроводжуватиме випуск новин мовою жестів. Про головні події середи, 24 квітня, вже готові розказати наші кореспонденти. А далі коротко про таке. У Сумах пожежа у приватному секторі. Він до колонки підійшов обмиватися, голова опечена і по поясу опечена все. Судова справа Світлани Липової. Вона є, Світлана, ви знаєте. Олімпійське лелечення підкорює Сумщину. Емоції зашкалюють. Ну, ми знаємо, що ми пройшли. Від смертельної хвороби до політики. На сесії міськради вирішення проблеми дітей, хворих на цукровий діабет, переросло у політичні перипетії. Державної субвенції на інсулін, яку виділили на 2019 рік, вистачило лише на 32% від потреби. Усі інші витрати уряд переклав на міський бюджет. Проте секретар міськради переконаний, що ці витрати повинна покривати лише держава, і почав звинувачувати уряд. Шановні, якщо є видатки державного бюджету, профінансуйте, будь ласка, 100% випадків. Чому повинен міський бюджет витрачати кошти на те, де ви там починаєте перегруповувати фінанси на оборонпром, на ще інше, щось знімаєте і так далі, а потім тирять потихеньку все це? Депутати ж розставили пріоритети та натякнули, на чому можна було б зекономити кошти на користь хворих дітей. Не треба ставити камери вокруг, в такій кількості вокруг своїх чиновничних кабінетів. Не треба ложити євродвори по якій ціні. Не треба робити вам романтику. Це вже не по темі, Володимир. Це по темі, а не тільки дітей, які вмирають. А ви щось вичікуєте. Це по темі, розподіліть нормальний бюджет і дайте людям і дітям жити і все. Все ж з міського бюджету на інсулін дофінансували 2 мільйона гривень. Рішення підтримали усі 27 присутніх депутатів. У Сумах в автівці патрульних помер 29-річний чоловік. За словами правоохоронців, він перебував у стані алкогольного сп'яніння та, ймовірно, був під дією наркотиків. Даний чоловік заліз під транспортний засіб ВАЗ, який стояв посеред гаража, та почав ховатися від інспекторів. Згодом вони його все ж витягнули з-під транспортного засобу та вивели на вулицю, після чого викликали бригаду психіатричної швидкої допомоги. Патрульні помістили даного чоловіка в свій службовий транспортний засіб. На жаль, медики констатували, що чоловік помер. У Сумах на вулиці Боровій загорівся сарай. Вогонь перекинувся на житловий будинок поблизу. У пожежі постраждав один із господарів обійстя. Його госпіталізували до лікарні. Скоро приїхала, він був по пояс, обожжений по пояс. У нього приблизно ожоги 2-3 степені. Шкура, все, вона в його відпала, полезла кусками. Кусками. Він до колонки підійшов обмиватися, голова опечена і по поясу опечена все. Йому зробили обезболюючі. За словами сусідів, потерпілі від пожежі власники до сараю та на подвір'я постійно зносили мотлох. Саме він і спалахнув. Ну там же ж гнитники, там же ж, извините, все, що попало. Все, що на мусорках було, все там. Зносили з усього пришиба і з усього хімаратка хлам. Відбувалося гріння господарчої споруди. Та через щільну забудову і захаращення подвір'я горючими речами вогонь поширився на значну площу та охопив покрівлю житлового будинку. Виникла загроза для сусідських будівель. Облила себе дизельним пальним та підпалила. Саме таким чином жителька одного з сіл Конотопського району вирішила покінчити життя. Її доправили до реанімації Конотопської лікарні. Лікарі діагностували в неї термічні опіки тіла, обличчя, дихальних шляхів загальною площею, мабуть, десь 80%. Життя жінці врятувати не вдалося, вона померла. Поблизу аварійних стін та з дірявим дахом вимушені навчатися сумські школярі. Вже майже півтора роки учні 1-ї гімназії та 12-ї школи не можуть користуватися новеньким спортивним майданчиком. У грудні 2017 року він став аварійним. В експлуатацію його так і не ввели. Підпірна стіна, яка розмежовує територію школи та євродвору, обвалилася. І до цього часу коштів на її відновлення не знайшли. Але зрозуміло, що коштів для відновлення цієї підпірної стіни виділено не було. І тому загроза травмуванню дітей і руйнування нового стадіону продовжує зберігатися.
До цього часу невирішеною залишається проблема і 9-ї школи. Там діти вимушені навчатися під аварійним дахом. А під час зливи у кабінетах, де проходять уроки, тече вода та відвалюється штукатурка. Усі свої проблеми керівники навчальних закладів озвучували на планово-бюджетних комісіях. Проте там їм відмовили. Керівники приходили з нагальними проблемами на планово-бюджетну комісію, де їм чітко було сказано, коштів немає, чого ви ходите сюди, побираєтеся. Інших коштів у нас немає. Або чесно скажіть батькам, у нас не вистачає фінансування, тому, шановні, допомагайте. Ніхто не винен, окрім часу, який не повернеш. Отакий вирок оголосили у справі щодо корупції очільниці Департаменту фінансів Світлані Липовій. У зарічного райсуду було 3 дні на прийняття рішення, але справу слухали 4 тижні. На засіданні була і наша Альона Щербакова, тож найцікавіші подробиці справи вже за мить. Світлана Липова міцно тримає гаманець усього міста у своїх руках вже більше 20 років. Зараз же головна фінансистка Сум вперше у житті прийшла до суду. Її звинувачують у корупції. Згідно з протоколом НАЗК, пані Світлана голосувала на одній з сесій Сумської міськради в умовах конфлікту інтересів. 29 березня 2017 рік. Тоді одне з питань, які виносили на сесію – подовження строку оренди для 2 земельних ділянок за адресами – вулиця Ковпака, 61 та 20 років перемоги, 13. На цих ділянках – нерухомість, приміщення, аптек. Обидві вони у власності компанії «Медсервіс». Директор компанії – Сергій Липовий, син Світлани Липової, а підписант у компанії – Анатолій Фірст, чоловік Світлани Липової. Сама ж депутатка за це питання на сесії не голосувала. І його не вирішили. При першому розгляді не вистачило голосів. Але це питання було серед низки інших схожих, які з першого разу також не вирішили. Тоді на березневій сесії депутатам не вистачило голосів, аби вирішити питання подовження оренди 8 земельним ділянкам. Аби ще раз повернутися до голосування цих питань, їх всі об'єднали в одне і голосували. Саме за це питання повернення до розгляду і голосувала тоді Світлана Липова. Ось у цьому НАЗК і побачило порушення у голосуванні Липовою за повернення низки питань до розгляду на сесії. Але сама пані Світлана не вважає себе винною. Я вважаю, що конфлікту інтересів в даному питанні немає, винна я себе не визнаю. Суддя запропонував прийняти рішення після судових дебатів. Прокурор Артем Чухно був небагатослівний, фактично зачитував частину протоколу від НАЗК. Адвокат Липової апелював до кількох аспектів справи, але попри розгляд справи по суті і дебатування сторін, усі присутні розуміли, все це не має значення. Адже строки притягнення до відповідальності вже сплили. Суддя пішов у нарадчу кімнату і за 15 хвилин виніс рішення. Постановив закрити провадження у справі відносно Липової Світлани Андріївни за частиною 1-2 статті 172-7 КУПАП у зв'язку з закінченням строку притягнення до адміністративної відповідальності. У адміністративних правопорушень є строк давності щодо притягнення до відповідальності. Це 2 роки з моменту вчинку. Ймовірне правопорушення при голосуванні Липової було 29 березня 2017 року. Але протокол НАЗК передало до суду 26 березня 2019 року, фактично даючи 3 дні на розгляд справи і винесення рішення у суді. Альона Щербакова, Єгор Криворучко, новини СТС. Хотів обібрати дітей, але не вийшло. У Сумах 25-річний юнак спокусився на майно дитячого садка. Вночі зняв москітні сітки на вікнах і заліз у будівлю. Його помітив охоронець і одразу ж викликав поліцію. Але побачивши автомобіль правоохоронців, крадій втік. За цього вікна була знята москітна сітка, лежала внизу. І в павільйоні був незнайомець із фонариком. Через 1.5 години хлопця затримали. Від спроби обікрасти садок він відхрещувався, запевняв, що просто гуляв на території. Але, як виявилося, крадій встиг зазирнути і до офісу одного із мобільних операторів. При затриманні у його рюкзаку знайшли монітор, аудіоколонки та обігрівач, яких при відвідинах дитсадка у нього ще не було. Я щось взяв, ні. Я щось украв, ні. Щось повредив, ні. Ти був на території, це вже нарушення. Раніше він вже мав проблеми з законом. Чоловіка доставлено до Сумського відділу поліції для з'ясування обставин. Директор садочка, який ледь не обікрали, говорить, що забезпечення охороною закладів освіти є дуже актуальною проблемою.
кожний рік поповнюється матеріально-технічна база закладів. Це дуже добре, що в нашому комплексі є кнопка термінового виклику поліції, і нічний охоронець вчасно зміг зреагувати і попередити крадіжку. Сумські навчальні заклади отримують фінансову допомогу від держави. За ці кошти школи, дитячі садочки та дошкільні установи утеплюють фасади, купують сучасне обладнання та оновлюють приміщення. Так, нещодавно у третій школі за рахунок державної субвенції встановили нові вікна. Подробиці дивіться далі. Третій рік поспіль Суми отримують додаткові фінансові ресурси з державного бюджету на розвиток міської інфраструктури. Платники податків повинні бачити і відчувати, як їхні податки працюють на них, переконаний народний депутат від Сум Олег Медуниця. І саме тому він ініціює виділення державної субвенції у першу чергу на сумські заклади освіти, охорони здоров'я та міське дорожнє господарство. Так, цього року і спеціалізована школа номер 3 отримала з державного бюджету майже 1 300 000 гривень. За ці гроші у школі встановили 107 сучасних вікон. Ми вже навіть у перші дні відчули ці нові очі, бо стало трішечки тепліше. Ну, тоді відключили опалення, звісно ж, холодно, але це дуже добре. Дуже добре для провітрювання, для просто уходу за цими вікнами. Наразі у школі ще тривають ремонтні роботи. Спеціалісти по встановленню вікон завершують їх заміну та облицьовування фасаду школи. На кожне вікно є паспортне скло, на вікно, на оконний профіль, на фурнітуру. То есть паспорт відповідає останнім требованням ДБН по енергозбереженню. Така фінансова допомога неодноразова. Щороку з тих коштів, які держава виділяє на соціально-економічний розвиток міста, значна частина йде на навчальні заклади та їх модернізацію. Я намагаюся робити так, щоб ці кошти потрапляли саме туди, де вони в першу чергу необхідні. В минулому році ця школа отримала 190 тисяч державного бюджету цільово. І не тільки ця, для того вони тут купили собі комп'ютерний клас, але це були придбані і інтерактивні дошки, і нові спортмайданчики. Ну, так по всьому місту ми намагаємося робити так, щоб освіта у нас була якісна і модернова. Ірина Дворниченко, Володимир Волік, новини СТС. Суми стають більшими. Під час сесії міськради до обласного центру приєднали 6 сіл – Піщане Верхнє, Піщане Загірське, Трохименкове, Житейське та Кирияківщину. Обов'язки старости виконуватиме колишній голова Піщанської сільради Володимир Мечик. З 1 травня газ для населення дещо подешевшає. Про це домовилися уряд та Нафтогаз. Тож кінцева роздрібна ціна на паливо для населення замість 8 550 гривень за 1000 кубів становитиме 8 247. Це на 300 гривень дешевше, ніж у квітні. Спортивна та креативна молодь. До Сум завітали 5 команд з різних куточків області, щоб позмагатись у фінальному етапі спортивно-масового заходу «Олімпійське лелечення». Переможці поїдуть на всеукраїнські змагання до «Артека». Подробиці далі. Один із 4 етапів олімпійського лелеченяти – презентація команди. Тут учасники мають показати свої спортивні вміння, креативність та завзяття. Загалом у фіналі обласного етапу змагаються 60 дітей. Це 5 команд із Роменок, Тирки, Кролевця, села Стицьківка Сумського району та СМТ Свеса Ямпільського району. Другий етап – це естафета на швидкість. Подолавши смугу перешкод, один учасник передає естафету наступному. Важливо діяти згуртовано, адже журі зараховує лише командний результат. Мы по одному, мы, как говорим, абсолютно ничего не стоим. А если в команде, здесь вырабатывает и командный дух. И как на будущее, это большой плюс, что командная работа. Вот, они здесь объединяются. Потом плюс участники – это дети 12, 13, 14 лет. Вот. И снова же попадание в финал на всеукраинский – это знакомство с чемпионами, призерами Олимпийских игр. І от першопрохідці, учасники команди з села Стецьківка, не стримують емоцій. Емоції зашкалюють. Ну, ми знаємо, що ми пройшли, все добре, ми тренера не підвели, все класно. Наступні команди показують не гірші результати. Тренери ж поки що налаштовані скептично. Їх принцип – не радіти завчасно. Готувались довго. Для нас це такий конкурс, один з найулюбленіших. Ми учасники всеукраїнського фіналу у минулому році. Тому в нас ми не маємо права виступати погано і готуватися погано.
Серед учасників і переможці минулорічного обласного етапу. Вони вже були в «Артеку». В «Артеке» було дуже круто. Ми 7 років боролися, щоб туди поїхати, і, наконец-то, в прошлом году ми завершили те, що ми хотіли. Ну, ми на всеукраїнських соревнованнях зайняли 3-е місце, і треба вже піднімати вищу планку і займати 1-е місце. Навіть 2-е не дуже, 1-е треба. Втім, не естафетою єдиною. Далі учасники олімпійського лелеченята змагалися у конкурсі на знання олімпійської історії. А це 100 питань. Завершальний етап – гра у волейбол. І в результаті переможцями другий рік поспіль стали учасники з команди із СМТ Свеса Ямпільського району. Саме вони представлятимуть Сумщину на всеукраїнському спортивно-масовому заході вже цієї осені. Анастасія Острокова, Олександр Олексінко, новини СТС. А ви знаєте, що треба і чого не можна робити у чистий четвер? Традиційним є очищення водою, слід купатися до сходу сонця. Приберіть вашу оселю, щоб було чисто та охайно. Також прийнято ходити у храм на урочисту літургію. У цей день вже можна розпочинати пекти паски та розфарбовувати яйця. Існує і повір'я, що у чистий четвер, перерахувавши всі гроші тричі, прибуде багатство. А от позичати у цей день категорично заборонено. Також не варто влаштовувати гучні вечірки. Краще все робити неспішно та поступово. Бажаємо вам тепла, затишку та любові. А ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Не перемикайте, попереду багато цікавого. Залишайтесь з нами на СТС.